Потужний землетрус колихнув район на кордоні Коста-Рики та Панами. Про це повідомляє геологічна служба США. Унаслідок поштовхів постраждали щонайменше 5 людей, зокрема 2 дітей 7 і 8 років, 17-літній підліток, а також жінки 37 та 98 років. Про їхній стан наразі нічого не відомо. Стихія повністю зруйнувала 2 житлових будинки, ще 2 частково пошкоджені.